У малому залі міськради представники підприємств і профільного міського департаменту. Людей чимало. Відсутні лише працівники пересувної еколабораторії, яку з такими труднощами вдалося придбати для Запоріжжя. Виділили гроші разом з обласним бюджетом. Пополам купили, а лабораторія як стояла, так і стоїть. Ніхто нею не користується. Популізм? Популізм. Де ті депутати, чого їх там не чуть останнім часом, які ратували за те, що там потрібна лабораторія і все зміниться на краще. Робота над поліпшенням стану екології ведеться давно. Сам меморандум між владою та підприємствами був підписаний у 2016 році. Тоді підприємства взяли на себе певні зобов'язання. Якщо я не помиляюсь, із 55 тих, як кажуть, доручень чи зобов'язань. Сьогодні вже майже 50 виконано. Реалізація додаткових повітряохоронних заходів дозволила скоротити кількість викидів забруднюючих речовин в атмосферу майже на 1600 тонн на рік. Це викиди середнього підприємства, агропідприємства, яке робить в нашій промзоні. На виконання заходів промисловим підприємством витрачено близько 1,2 мільярда гривень власних коштів підприємства. Це зверх того, що вони обіцяли зробити згідно діючого законодавства. Одне з нововведень, якого очікує міський голова від підписантів – передача даних про забруднення навколишнього середовища у відкритий доступ. Будете ви цим згодні, але не будете згодні, але я буду, як кажуть, требувати, вибачайте за таке слово, від вас, щоб ті питання, чи вірніше ті дані, які є по вашим підприємствам, в онлайн-режимі висвічувалися на чи сайті міської ради, чи на інших якихось, якщо ми що ми придумаємо, для того, щоб жителі міста Запоріжжя мали на це, як кажуть, подивитися, як кажуть, в онлайн-режимі. І буду на цьому наполягати. На комбінаті «Запоріжсталь» за останні роки було проведено чимало екологічних заходів. Наприклад, газоочисні споруди переведені на більш ефективний та сучасний формат роботи. В рамках строительства нових газочних установок у нас всі газочні установки оборудовані приборами контроля. Это непрерывний контроль, который показывает, как работают газочистки и какие параметры мы выбрасываем в атмосферу. И мы готовы их передавать на сайт предприятия, куда-то в другое место. На нараді присутні зазначили, зовсім не проти передавати дані моніторингу у відкритий доступ. Тільки треба розробити формат такої роботи. Говорили и говорим о том, что уже там более 3 лет готовы передавать эти данные в системе. Вопрос куда, в каком виде и что передавать. Поэтому я думаю, что если мы в договоре опишем правила игры, по которым будет передача данных выполнена, именно прописать правила, которые будут едины для всех. Окремий напрямок роботи – зелені насадження. На нараді запропонували висаджувати дерева не тільки по програмі благоустрою, але й у дворах будинків. Втім, є сумніви, що хтось може доглядати молоді насадження. Вихід знайшовся. Ми на Запоріжсталь вже який год подряд проводимо конкурс «Моє договори», основним принципом якого – деньги виділяються тільки в тому випадку, якщо є ініціатива граждан. Дома, двора или что-либо, ну, или какую-то придомовую территорию. Если по этому же принципу выделять и озеленять те дворы, где у людей есть инициатива, то ну, можно тот же принцип использовать. Цю ідею учасники підтримали. В результаті було вирішено продовжити дію меморандуму ще на 5 років, але вже в іншому форматі. Давайте замінимо слово меморандум. Мені воно не дуже подобається, вибачайте. Я хотів би, щоб це все-таки була угода, тому що меморандум – це ні про що. Намірення. Тому я вважаю, що потрібно, щоб це була угода про співпрацю. Тепер протягом кількох тижнів і місто, і підприємства мають розробити план дій та заходів, які в результаті покращать стан екології у місті. Я даю доручення вам, Глібу Анатолійовичу, разом з підприємствами там дати свої пропозиції щодо виконання тих чи інших напрямків на наступні 5 років. І хотілося б бачити, що жителі міста Запоріжжя отримують при виконанні, скільки це буде там тисяч тонн в повітря, чи міліграм там, чи тонн водний басейн, скільки буде зелених насаджень і чи інші які там пропозиції, які будуть надходити. Ми передадим своє пропозиції в течение 2-3 тижнів, як по модернізації наших очисних сооружень, так і по озеленению
прилегающей территории, территория предприятия. Володимир Буряк також звернувся до присутніх з проханням не давати пустих обіцянок, а запропонувати те, що точно вдасться виконати. Большая к вам просьба, ко всем присутствующим. То, что мы пишем в мероприятиях, оно должно быть реально выполнено. Наостанок міський голова розказав присутнім про ще один важливий напрямок роботи. На екологію впливають не лише великі підприємства, а й малі, яких останнім часом у місті значно побільшало. Департамент екологічної безпеки та районні адміністрації проводять перевірку таких підприємств у місті. Про наявність так називаємих альтернативних істочників енергії, в смислі котлів, які працюють там на палетах, дровах, не знаю, резинах там машинних чи інших, все на щодо обладнання їх за тими очисними спорудами, які там є, або їх нема. А якщо немає, то знайти на законодавчому рівні таку лазейку для того, щоб запретити працювати цим підприємством без очисних споруд, які повинні бути. Дарю Купліченко, Іван Дем'яненко, ТВ5.